Порядок денний на сьогодні наступний. Перше. Інформація міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України та міністра аграрної політики та продовольства України про стан виконання постанови Кабміну від 28.12.2020 року номер 1344 щодо забезпечення реалізації комплексного відновлення діяльності Мінагрополітики. Запрошені пане міністре, доповідають Петрашко Ігор Ростиславович та Лещенко Микола. Роман Миколаївич, доброго дня. Друге питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу підтримати та проголосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дивіться, по першому питанню порядку денного. Перше. Пропоную по черзі дати заслухати, дати можливість виступити двом міністрам. Після цього члени комітету. Також на сьогодні запрошено багато гостей. Достатньо. Є представники від різного роду асоціацій. Питання досить важливе для галузі. Широко обговорюється, тому ми дамо сьогодні можливість сказати думку кожному бажаючому. Нема заперечень? Прошу, перший в нас в порядку стоїть Петрашко Ігор Ростиславович. 28 грудня постановою Кабінету міністрів від номер 1344 деякі питання оптимізації системи центральних органів виконавчої влади було відмінено рішення про організацію Мінагрополітики шляхом приєднання до Мінекономіки, що було визначено як найбільш ефективний і швидкий порядок для створення міністерства. Доручено Мінекономіки і Мінагрополітики забезпечити у місячний термін підготовку і внесення КМУ проєктів положень про відповідні центральні органи виконавчої влади, тобто до 1 лютого. 13 січня направлено на погодження проєкт постанови Кабінету міністрів, яким серед іншого передбачається затвердити оновлені положення про Мінагрополітики та Мінекономіки до зацікавлених органів. Це Мінфін, Мінстратегпром, Мінцифри, Мінагрополітики, новостворене. Мін'юсту і НАЗК. 21 січня направлено проєкт постанови Кабінету міністрів, яким також передбачалися зміни до положення про Мінприроди, на погодження до Мінприроди. Протягом періоду до 25 числа отримані висновки зацікавлених органів і вчора було направлений положення до секретаря до Кабінету міністрів для прийняття рішення і винесення на розгляд Кабінету міністрів України. Це якщо щодо процедури, зараз воно знаходиться в СКМУ і буде винесено на голосування на або на найближчий, або на наступний Кабінет міністрів. Шановні колеги, доброго дня. Дякую за запрошення, Микола Тарасович, дати можливість виступити. Позиція щодо формування Міністерства аграрної політики та продовольства виходить безпосередньо з питання формування політик. Ви знаєте, що на фракції у Верховній Раді і було обумовлено, що Міністерство аграрної політики бачить свою позицію через формування її, через такі центральні органи виконавчої влади, як Держгеокадастр, в частині реалізації земельної реформи і, в принципі, регулювання питання земельних відносин, питання Держводагентства в частині реалізації національного проєкту зрошення та меліорації, оскільки ситуація сьогодні критична на півдні України, в ряді інших областей, в частині водокористування і забезпечення безпосередньо всіх систем комунікації і зрошення. Третє питання – це стосується безпосередньо рибного господарства, аквакультури в цілому, в частині, що стосується безпосередньо Державного рибного агентства. І четверте питання – це безпосередньо Державної Держпродслужби. Питання, що стосується регулювання концепції від лану до столу, забезпечення продовольчої безпеки. І ці позиції міністерства саме стосувалися цих чотирьох органів виконавчої влади. Позиція міністерства залишається незмінною в цій частині, однак є питання щодо виконання угоди про асоціацію і ряду інших аспектів, які взяті урядом на виконання. І сьогодні є внутрішня дискусія в рамках уряду в частині виконання умов щодо промислового безвізу, по якому зараз здійснюються активні заходи Міністерством економіки і відбуваються відповідні процедури. Відповідно, в нас сьогодні
є чітке розуміння, що на отримання промислового безвізу потрібен певний час для фіналізації цього процесу, але стратегічне бачення залишається незмінним, що Держпродслужба має бути в системі Міністерства аграрної політики в середньостроковій перспективі. Відповідно, ми на рівні уряду продовжуємо відповідні консультації, в тому числі з Міністерством екології, оскільки є резонне питання щодо лісового агентства, але ми сьогодні маємо конструктивний діалог в рамках Міністерства екології і бачимо відповідні компромісні рішення. В силу цих обставин, це те, що в нас сьогодні на даний момент відбувається. У нас було програмно прописано, що ми з 1 лютого ми вже будемо готові до відповідного організаційного юридичного запуску міністерства, але в зв'язку з додатковими консультаціями це питання відтерміновується до 1 березня цього року. В силу цих обставин ми сьогодні перебуваємо саме в такому статусі, на такому етапі реалізації формування відповідного міністерства. Ви по, Роман Миколаївич, частині по Держводагентству сказали, що в частині реалізації програми меліорації. Що це означає? Можете пояснити? У нас сьогодні є позиція стосовно національного проєкту зрошення і меліорації на півдні України. І з відповідними баченням президента України в рамках програми «Велике будівництво» і в рамках державної підтримки окремих бюджетних видатків на відповідні проекти. Якщо ви питаєте в частині, що стосується лише окремого напрямку і виділення його з водного агентства, ми про це теж зараз внутрішньо дискутуємо в рамках Міністерства екології, тобто в нас є ця дискусія. Однак, все ж таки, ми доходимо висновку, що з точки зору реалізації проєкту прийняття відповідних законів і синхронізації взаємодії між інституціями, більш доречним є формування повноцінного водного агентства в структурі Міністерства аграрної політики. Я думаю, що тут всіх точно цікавить питання, що, які позиції, що відбувається по Держпродспоживслужбі. Можна там от окремо міністрів по цьому, на цьому зупинитися? Позиція по Держпродспоживслужбі, що ви знаєте історію створення, що вона була створена як комбінація органів, в яку війшли 7 різних інспекцій і органів, більшість яких не була пов'язана з Міністерством аграрної політики. Значить, Держпродспоживслужба, крім функцій, які притаманні, тобто ті, що знають захист там справ споживачів, скажімо так, від лану до столу, передбачає дуже багато теж іншого функціоналу, в тому числі там дотримання технічних стандартів забезпечення та регламентів українських експортерів, гарантування та контроль якості продукції, сфера гігієни праці та функції для здійснення дозиметричного контролю робочих місць, контролю цінами, попередження та зменшення вживання тютюнових виробів, метрологічний нагляд, ринковий нагляд, реєстрацію та обліку машин. Ну, я просто кажу, що це структура, яка створювалася державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів і рекламу в цій сфері. Більшість з регуляторки, яка є в Державній споживчій службі, вона відноситься до виключної компетенції Міністерства економіки і завжди відносилася. Тобто, насправді, наприклад, Мінекономіки відповідає за формування політики в сферах технічного регулювання, ринкового нагляду, метрології. ДПСС є ключовим контролюючим органом всіх цих сферах. Далі. Відповідає за вдосконалення структури експорту-імпорту. ДПСС є ключовим органом також питання відкриття нових ринків для продукції. Мінекономіки відповідає за захист національного виробника, також санкційну політику. ДПСС відіграє ключову роль в реалізації цієї політики. Далі. Мінекономіки відповідає за формування політики в сферах державного контролю за цінами, захисту прав споживачів, в тому числі в сфері реклами. ДПСС є єдиним органом державного контролю в цих зазначених органах. Тому дискусія, коли велася по ДПСС, в принципі, було зрозуміло, що позиція Міністерства економіки в тому, що Державна споживслужба повинна мати не галузеве підпорядкування, а функціональне. Тобто у нас міністерство є галузевим характером, таке як Міністерство аграрної політики, і функціональні, які стосуються різних сфер, сфер і напрямків. Саме функції Державної споживчої служби ми вважаємо, що відносяться до функціональних сфер. Нам було отримано різні звернення, в тому числі на прем'єр-міністра, від асоціацій, як в одну, так і в другу сторону,
про підпорядкування як Міністерство аграрної політики, тому що це дійсно дискусія велася, Роман Миколаївич правильно каже, от, і отримали так само величезну кількість звернень щодо залишення в сфері відповідальності Мінекономіки. Дуже взагалі це цікаво все слухати, оскільки і нас знімають канал Рада, і Народ України. Держспоживслужба. Сама по собі, ви вірно зазначили, вона передана була в Міністерство аграрної політики в 2015 році від Кабміну. І там було чітко зазначено, що державну політику в контролю споживання товарів буде відігравати тепер Міністерство аграрної політики як орган Держспоживслужби. І якщо ми піднімемо навіть повноваження і все, що входить до Держспоживслужби, ми побачимо, що основну законодавчу базу, яку створює, це Комітет аграрної політики. Всі закони на рівні навіть там 99% відіграє наш аграрний комітет. І дуже вірно зазначив Микола Тарасович, що якщо прикладом взяти кадастр, землі ж стосуються не лише сільського призначення, а у нас були присутні і представники погранслужби, у нас були представники різних служб, яких пересікається повноваження, вплив кадастру на їхню діяльність. Тому, знаєте, за останні півтора роки ми от ці міністерства з'єднали, потім роз'єднали, і було доцільно і логічно, що те, як воно було створено, воно повинно бути і належати Міністерству аграрної політики. І Держспоживслужба в тому числі. І розривати її якось, це взагалі недоцільно. Якщо подивитися зараз на Міністерство економіки, то там є космос, якщо я не помиляюсь. Там є Укроборонпром. І тут Держспоживслужба. Нема ні Укроборонпрому, ні космосу. Просто хочу, щоб коректні були зразу. Вибачте, я просто, може, раніше було до створення нового міністерства, яке зараз очолює пан Урський. І я вважаю, що в нас навіть є профільний підкомітет, який розбирає ці законодавчі ініціативи по Держспоживслужбі. І я не бачу ніякої логіки передавати це до Міністерства економіки. Якщо я помиляюсь, то, шановні народні депутати, підтримайте, бо, в принципі, це нелогічно. Навіть просто нелогічно. Я трошки так постарався десь підготуватися до сьогоднішньої зустрічі. От, і хотів би сказати, якщо проаналізувати положення про Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, затверджене постановою Кабінету міністрів від 2 вересня 2015 року за номером 666, переважна більшість положень 11 з 17 функцій контролю Держспоживслужби відноситься до компетенції Мінагрополітики. Тобто 17 напрямків, 11 до Мінагрополітики. І я, відповідно, я б хотів їх зачитати, які вони є, трошки заберу часу. Перше – ветеринарна медицина. Друге – в сферах безпечності та окремих показників якості харчових продуктів. Третє – карантину та захисту рослин. Четверте – ідентифікації та реєстрації тварин. П'яте – насінництво та розсадництво в частині сертифікації насіння і садивного матеріалу. Шосте – реєстрації та обліку машин в агропромисловому комплексі. Сьоме – державного нагляду, контролю у сфері агропромислового комплексу. Восьме – державного нагляду, контролю у сферах охорони прав на сорти рослин, насінництва та розсадництва. Дев'яте – за якістю зерна та продуктів його переробки. Десяте – державного нагляду, контролю за додержанням заходів біологічної і генетичної безпеки щодо сільськогосподарських рослин під час створення, дослідження та практичного використання генетично модифікованого організму у відкритих системах на підприємствах, в установах та організаціях агропромислового комплексу, незалежно від їх підпорядкування і форми власності. І 11-те – здійснення радіаційного контролю за рівнем радіоактивного забруднення сільськогосподарської продукції і продуктів харчування. Тобто 11 пунктів, які належать безпосередньо Мінагрополітики. Чотири з них до Мінекономіки, я теж зачитаю. Це з контролю за цінами, це метрологічного нагляду, третє – ринкового нагляду в межах сфери своєї відповідальності, четверте – державного контролю за додержанням законодавства та захисту прав споживачів і рекламу в цій сфері. То, що Ігор Ростиславович говорив. І два з них належать до Міністерства охорони здоров'я. Теж зачитаю. Перше. Попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення.
І друге – це санітарного законодавства, санітарного та епідемічного благополуччя населення, крім використання функцій з реалізації державної політики у сфері епідеміологічного нагляду та у сфері гігієни праці та функцій здійснення дозиметричного контролю робочих місць і опромінення працівників. Дорогі друзі, ну, я думаю, що це все за себе говорить. Відповідно, Держпродспоживслужба, вона має підпорядковуватися Міністерству аграрної політики. Це є правильно, це є логічно, і так воно має працювати. Тому що, ну що має Мінекономіки сьогодні до тваринництва в країні? Чи до цього? Ну, я дуже пробачаюсь. Там є фахівці, там люди, які контролюють абсолютно все, що стосується сьогодні аграрного сектору. Дякую за дійсно за коментарі. Хочу зазначити, що кількість продиктована напрямків не відповідає об'єму. Тому що ви розумієте, що таке ринковий нагляд, і скільки він сфер включає порівняно з дрібленням цих сфер, які назначені. Коли створювалася служба, семи служб, які туди увійшли, три було Мінекономіки, три аграрної політики, тому я ще раз і одна від МОЗу. Ще раз наголошую, було пропорційне входження. Зараз, враховуючи ці пріоритети і дискусії, і в тому числі, що Мінекономіки є органом, який формує політику по державному управлінню по компаніям, логічно в тому, що служба, яка управляється самостійно, рішення по призначенню приймає Кабінет міністрів, не Міністерство чи економіки, чи аграрної політики, чи когось іншого, буде управлятися саме функціональним міністерством, яке відповідає за різні напрямки. Хочу вас запевнити в тому, що координація з Комітетом аграрної політики по ДПСС залишається. Тобто це не буде перехід координації в інші комітети. Ну, це як репліку, яку я хотів просто сказати, що в випадку, знову ж таки, буде вирішувати Кабінет міністрів, але в випадку прийняття такого рішення, ну, скажімо так, я з вами не прощаюся. І будемо з вами працювати по різних напрямках, так, як і практично ну, до цього. Я б хотів зараз дискусію, щоб ми з вами повели не з точки зору формування тієї чи іншої служби чи підпорядкування, а з точки зору простого фермера. Ми з вами аграрний комітет, простого сільгосптоваровиробника, простої людини, яка виробляє харчовий продукт. І я б хотів, щоб тут ми комплексно подивилися. Ви пам'ятаєте, що коли ми скасовували міністерства, які були функції повноважень? За ці функції повноваження ми боролися. 15-й рік ми створювали цю службу. І вилізували все законодавство, робили цю гармонізацію законодавства з Європейським Союзом, прийняли безліз законів. Ми туди доповнювали відповідні ще можливості, щоб ця служба була дійсно дієвою. І ми це робили тут, в аграрному комітеті. Я пам'ятаю, як ми боролися, щоб Держкомзем, тоді Держгеокадастр, ми забрали з Мінрегіону, ви пам'ятаєте цей час, забрали назад МінАПК. Для чого? Правильно сказав Микола Тарасович, тому що там вся база даних землі, орендарів, там вся база даних, ну, яка є сьогодні для там орендодавців, ну і так далі, знаходження земельних даних. Зараз ми дали туди навіть геопросторові віддавни 3D, скажімо, землю, 3D Україна, яка має формуватися на базі ДЗК. Ми боролися, і нам було важко. І тоді, коли змінився прем'єр, і він, скажімо, забрав цю квоту, тоді легко воно перейшло. Я пам'ятаю, що упор був саме тієї людини, яка фактично мала квоту на Мінрегіоні. І це теж сьогодні допомога простому фермеру аграрію, коли він приходить тільки в одне міністерство. Аграрний фонд. Він був створений в 2009 році. Вся Європа взялася за голову, тому що ми в ринкових умовах створили механізм, коли через аграрний фонд ми можемо впливати на ціни, на кількість зерна, на формування ціни на це зерно, і так і на зберігання зерна. Ми могли повністю формувати політику по хлібобулочним ізділям, по мукомольним і так далі. Це була ідея в ринку створити це як сховище газу. Ми закупили газ,
А потім, коли стала ціна 10, а ми ж його закупили вже там по 4 тисячі, ми спокійно його пустили в ринок і таким чином збавили ціну з 10 на 8. Це теж допомога простому сільгосптоваровиробнику. І тут варто говорити не про те, у кого там, знаєте, в міністерстві мають більше повноважень, а як зробити так, щоб у фермера, сільгосптоваровиробника, аграрія було повноцінне аграрне міністерство. І однозначно господарюючі суб'єкти, вибачте, ДПКЗУ, якщо взяти вашу логіку, то воно ж займається експортом. А якщо воно займається експортом, то навіщо його передавати в АПК? Ні, воно має бути в АПК, тому що ДПКЗУ має відігравати основну роль. Вона має закуповувати безпосередньо у фермерів і їх кооперативних об'єднань. Вона має з маленькими працювати, бо великі мають свої форвардні контракти. І це важливо. Зберігання, їм допомагати, у кого ще немає елеваторів і так далі. І це теж функція може бути ДПКЗУ. Аграрний фонд. Держспоживслужба, як служба, яка допомагає швидко реєструвати, якщо там одноосібники тварин, яка допомагає швидко сертифікації при експорті, при нагляді за харчовими готовими продуктами і так далі. Воно має бути і кадастр, земля, тому що від землі все починається, все сільське господарство. І тут має ще бути повага до комплексу, який сьогодні формує 40% валютної виручки. Я вам скажу більше, при формуванні вже нової ціни і так далі, якщо подивимося, це вже більше валютної виручки, тому що промисловість падає. І експорт промислових товарів поки що він не зростає. Тобто ми висходимо того, що потрібно людині. Тому я хотів би, щоб ви ж працювали в аграрному секторі, щоб ми обрали власні амбіції. Я впевнений в тому, щоб не було, скажімо, ваших там якихось дружніх відносин з прем'єром, такого упорства би в передачі певних функцій, які і повноважень, і, скажімо, органів центральних виконавчої влади, які були в МінАПК, не було. Я за те, я був проти, щоб тоді скасовували міністерство. А зараз я за те, щоб ми повернули Міністерство аграрної політики в межах і повноваження, які були 2019 року.